Шановні друзі, я піднімаю келих цього червоного, як кров молодого джигіта вина, за здоров'я нашого дорогого ювіляра, за його стійкість, з якою він всі ці роки керує своїм колективом, а колектив, в свою чергу, його обожнює. Правильно я кажу? Тих, хто крикнув, ми записали, а з тими, хто промовчав, поговоримо окремо. Правильно я говорю, товариш Дирі. Завітикара! Нове літо! Віталій Валерійович, з ювілеєм вас! Що там? Що сталося? Юра, викликай швидку. Що? Що сталося? Невже я так несмачно готую? Ні, просто їсти не хочеться. Подивись, твого пацієнта прорив на боку. Чого ти смієшся? Терміново потрібна операція. Так, ніж, виделка. Варення? Так, так, так. Пацієнте, продовжуйте, продовжуйте без мене. Не зупиняйтесь. Ану, ану. Смачно? Угу. Оксана, а чого ви з татом разом не живете? Тато прийшов. Привіт. Привіт. Сідай з нами снідати. Ну, якщо можна. Добре. О, як смачно пахне. Угу. Я не їла. А ми вже пограли гру хірургів. Тепер пограємо в сім'ю. Мама, тато і маленька гарненька дочка. Ну, гарна гра. Якщо всі за, то... Я за. Я теж. Тобі каву зробити? Так, каву. Їж. Полегшало? Ага. Ну ось. То вмираю, вмираю. Та що зі мною, хлопці? Підозра на кишкову непрохідність. Але це попередній діагноз. Більш точніше покаже обстеження. Будемо над цим працювати. Та з таким талантом ви б могли б стадіони збирати. А що мені ті стадіони? Я і так непогано заробляю. Як це? Ну, треба там чоловіка перед дружиною відмазати, чи навпаки. Прикольно. От позавчора, наприклад, я одного крутого боса від аудиторської перевірки врятував. Він не встигав документи підчистити. Голос собі начальника. І звільнив її. Поки та приходила в себе, мужик всі свої хвости на фірмі сховав, і йому добре, і в мене 5 штук зелених в кишені. А ви не боїтеся, що ми вас здамо, артисти? Це ще треба довести, а я буду все заперечувати. Що ж так боляче? Може, в мене там щось лопнуло, а? Совість у тебе лопнула. О, ми вже приїхали. Зараз, зараз, буде добре. Георгій Костянтинович Панін, 40 років, болі в животі,
Живіт роздутий, асиметричний. Щоб тобі, я ж таки здохнуть можу, док. Що ви так кричите? Давайте виглядаємо. Так, каталку санітаром, а самі на наступний виклик. Ось адреса. Санітари? Ай, що знову виклик? Чорт, я коли-небудь вип'ю каву. Не чорт, а серцевий напад. Так, давайте швидше, тут неподалік. Давай, давай! Так, боляче? Ясно. Так. Загальний аналіз крові, загальний сечі, ОЗД і рентген кишечника з контрастом. Доктор, мені відпочивати ніколи. Робота кличе. О, Віктор Федорович, з поверненням. А ще когось можете? Я по-всякому можу. Я імітатор. Ух ти, схоже. Трошки кумедно, незвично. Ну, в усякому разі вам доведеться у нас залишитись. Треба дослідити причину болю і з'ясувати. Можливо, це інфекція, можливо, пухлина. Чи просто порушений режим харчування. Будемо вас оформлювати. Пухлина? У мене що, рак? Ні, я цього не сказав. Спочатку доведеться дочекатися результатів обстеження. Михайло Вікторович Мироненко, 75 років, тиск 180 на 90, попередньо підозру на інфаркт. Ось, ми зробили кардіограму. Швидко викликала сусідка. Сказала, що дід упав до під'їзду. В реанімацію його, швидко. Інвану, випишіть і дайте мені його доні. Вам яким кольором, Вікторія Володимирівна? Ви що, знущаєтесь? Ну що ви, я б не посміла. Добре, напишу синім. Будь ласочка. Мерзотниця. Стерво худе. Ну, ЕКГ в порядку. І тиск в нормі. Треба зібрати весь анамнез. Замов медкарту з районної поліклініки і знайди його родичів. Добре. Треба їх опитати, нехай візьмуть його старі кардіограми. Здається, я в раю. Майже. Це філія раю. 13-та лікарня. Приймальне відділення. У мене інфаркт? Ні. Ну що ви? Інфаркт – це великий гріх. З ним до раю не беруть. Ну, якщо чесно, у вас був перединфарктний стан. Ми його купірували, зараз все добре. Нам потрібно знайти контакти ваших родичів. В моєму стані вже не буває контактів. А кому ми можемо подзвонити? Всі загубилися. Можливо, ви назвете нам якісь прізвища? А ми їх знайдемо? Не варто. Добре. Тоді ми переведемо вас в палату і будемо спостерігати. А ви, будь ласка, відпочивайте. Ангел. Ну що ж, Георгій Костянтинович, зразу хочу вам сказати, що ніякої пухлини у вас немає. Аналізи на наявність інфекції у вас в нормі. З чим ми маємо справу? Неякісний режим харчування. Гостре, солоне, смажене, неякісний алкоголь. Ну так,
дві крапельниці, чесноклізма і будете як новенький. Дякую. Дякую вам, лікарю. То я вже вмирати зібрався. Ну, куди вам ще рано? А ми, оказывается, ще ого-го. Правильне питання обов'язково наладимо, все буде нормально, не волнуйтесь. Тоді треба починати з антиалкогольної компанії. Само собою. Алкоголь ми будемо прям таки нещадно уничтожати. Ти диви, який артист парадис у нас лежати буде, а? Навіщо мені лежати? Я здоровий, як бик. В мене нічого не болить, а крізьму я можу і сам вдома зробити. Ну, не болить у вас, поки діє знеболююче, а потім заболить ще як. Так що лікуємося за усіма правилами. Артист, а? Оксана Петрівна, скажіть, а ви навмисно саботуєте плани нашої лікарні? Ну що ви, у мене на це немає часу. Я готую звіт про зниження показників летальності, а ви приймаєте пацієнта, який ось-ось помре. Я зроблю все, щоб цього не сталося, виключно із поваги до вашого звіту. З якого приводу шуму? О, Оксана Петрівна прийняла пацієнта при смерті. Вибачте, заради Бога. Я все переплутала. Вирішила, що у нас тут швидка. Розумієте? Тому ми повинні допомагати тим, кому ще можемо допомогти. І не витрачати час на благодійність. Ви ж надали першу допомогу? Так, пацієнта стабілізовано. А то чудово. Давайте викликати його родичів або звертатися до хоспісу. Там професійний догляд пацієнту буде комфортно. А найголовніше, вас звіт не постраждає. Вадим Миколаївич, я вас благаю, поясніть Оксані Петрівні, що... Не трудіться, я все зрозуміла. У мене є зустрічна пропозиція. А давайте будемо лікувати тільки здорових пацієнтів. Без довідки від лікаря нікого приймати не будемо. Вона ж над нами знущається. Ви бачите? Вікторія Володимирівна, давайте зробимо так. Оксана Петрівна не буде втручатися у ваші звіти, а ви не заважаєте їй лікувати хворих. Кожен має займатися своєю справою, це все ж таки лікарня. Її репутація під загрозою. Вже це хвилює тільки мене. Дякую. Ось, слухайте, а ви можете щось голосом по-плаську казати? Чудово. Це моя старша сестра, її Валя звуть. Вона обожнює Поплавського. Ви можете щось хороше їй сказати? Будь ласочка, я вас прошу. Валюша, це я, Міша Поплавський. Як життя, як справи? Так, правда, звичайно. Що значить не віриш? А якщо так? Кропива ти моя, кропива. Будь-яки ви мої, будь-яки. Михайло Михайлович. Концерт закінчено, на вас чекає клізма. Валюша, вибач, до зустрічі на концертах. Док, ну яка клізма, придама. Дякую. Вам як завжди? Нічого не треба, дякую. А ти чого такий понурий, як хмара над Дніпром? Я не понурий, я замислений. Я чого сьогодні Мар'яну виписують? Ти їсиш? От і їж, веселий ти наш. А то я й тобі клізму пропишу. Пане артист. Ваш вихід. Знову прийшли мене переконувати? Ні, Вадим Миколаївич. Я подумала як слід і зрозуміла, що ви з Оксаною Петрівною абсолютно праві. Ну, нарешті. Але щось мені підказує, що зараз буде якесь але. Все ви знаєте. Але. Треба же нам на щось існувати. Ну, давайте не забувати, що лікарня все ж таки на держзабезпеченні. Його катастрофічно не вистачає. А вийти на самоокупність ви мені не даєте. І от що мені робити? Ну, у вас була прекрасна ідея з пошуком спонсорів. Займіться цим. Дякую.
нас поповнення. Михайло Вікторович, це ви? Георгій, Гоша, який ти став, як змінився, який став красивий, ну, не такий справжній герой. А пам'ятаєш, який був на четвертому курсі? Труфальдіно грав, такий сухарлявий хлопчиська. Змужнів, змужнів. Так. Ну, як ти? Захворів? Та так, дрібниці. Ви як? Вже не викладаєте, мабуть, бо хлопці розповідали, у вас інфаркт був. Два. Але тримається мій полум'яний мотор. Як ти? Як живеш? В якому театрі служиш? Я якби не в театрі. Ти не в театрі? Конферансом займаюся. Банкети, ювілеї, весілля. Ну, це таке діло. Добре, але... Це не основні мої заробітки. Головні свої гроші я заробляю своїм акторським талантом. Правда? Я імітатор. Ну, це я пам'ятаю ще із інституту. Ви навіть не уявляєте, наскільки це зараз затребувано. Береш телефон, дзвониш комусь іншим голосом, звільняєш його з роботи, і 5 штук у тебе в кишені. Що? Сергію, вітаю вас. Коли я можу прийти за своїми грошима? Вже зовсім скоро. У тебе знову новий план? Так, і цього разу все точно спрацює. Щойно гроші поступлять на рахунок лікарні, я одразу ж з вами розрахуюся. Головлікар дав добро на пошук спонсора, і як тільки я його знаходжу, ми... Подробиці мене не цікавлять. Гаразд. Почекай ще пару днів. Ціную мою доброту. Дякую. Як же так, Гош? Адже те, чим ти займаєшся, жахливо. Це ж мерзотно. Так жорстоко обманювати людей. І все це за якісь там гроші. Ти ж був чистий, з ясними очима хлопчик. Ти був світлий. Ти був найкращий на курсі. Як же так? Аж так. Думаєте, я просто так пішов з театру? Ні, не просто. Мене режисер не злюбив з першого погляду. Гнобив, як пацана. Кушать подано за щастя було. Чи в кіно. Думаєте, я на проби не ходив? Ходив. Мене від тих кастингів голова обертом ішла. От тільки ніде я виявився не потрібен. Ні в кіно, ні в театрі. Це тебе не виправдовує. Мені здається, що ти за свої невдачі в театрі помстиш зовсім невинним людям. Так жорстоко обходишся з невинними людьми. Тобі треба знайти якусь іншу справу, чисту. Імітаторство – чиста праця. Так, на сцені. Але в житті це мерзотно. Ти коли-небудь, Гошо, задумувався над тим, що потім відчувають люди, яких ти обдурив? Як вони живуть? Ти подумав про ту жінку-аудитора, яку ти звільнив? Тобі треба піти до неї, просити пробачення, покаятися, гроші ці викинути на помийку. Що з вами? Нічого. Михайло Вікторович, я зараз. Тільки не вмирай! Заряд 200. Відійшли.
Адреналін. Розряд 300. Відійшли. Міцний старий. Зараз таких вже не роблять. Ти якась втомлена? Може, кави? Мене зараз тільки адреналін до життя поверне. Ну, хочеш, я тобі масаж серця зроблю. Угу. Іншим разом. Таким чином ваші гроші допоможуть врятувати сотні життів. Вікторія Володимирівна, ближче, ми з вами ділові люди. Нащо цей пафос? Вам потрібні гроші. Мені треба пожертвувати кругленьку суму на благодійність. Розумію. Ми не лише допоможемо вам уникнути податків, а ще й зробимо безкоштовну рекламу. Ваше ім'я буде пов'язане з найкращим приймальним відділенням у місті. Так вже і найкращим. Не сумнівайтесь. А ось, до речі, Оксана Петрівна Ковальчук, про яку ви питали. В жодному приймальному відділенні ви не знайдете фахівця такого рівня. Дуже приємно познайомитися із зіркою вітчизняної кардіології. Вам потрібен кардіохірург? Що вас турбує? Нестерпна тяжкість моєї податкової декларації. Вікторія Володимирівна вважає, що проблему треба вирішувати хірургічним шляхом. Відсікати все зайве. Ну, тоді це не до мене. Хвилиночку, Оксана Петрівна. Ви, напевно, не зрозуміли. Андрій Ігорович – успішний бізнесмен, і він готовий дати нам гроші. А ви тут даєте себе зірку. Я? Чекайте, я не розумію, при чому тут я, якщо бізнес – це ваша галузь. Будь ласка, хоча б не злякайте його. Він клюнув на ваше гучне ім'я. Знаєте, я якось не звикла бути наживкою. А я не прошу вас робити мені послугу. Подумайте про своїх пацієнтів. Ви зможете лікувати кого завгодно. Якщо нам вдасться розкрутити його на великий внесок, я обіцяю, що перестану довбати вам мозок своїми економіями та платними процедурами. Згодні? Згодна. Тільки зараз мене пацієнт чекає. Добре, але приділіть йому, будь ласка, хоча б 10 хвилин своєї уваги. Добре. Ходімо. Ходімо, вип'ємо прекрасного чаю. Як ви себе почуваєте? Добре. Мені здається, чи вас щось турбує? Так, турбує. Мені треба повернутися у палату. Мені треба зустрітися з моїм учнем. З ким? Гоша Панін. Мені дуже треба з ним порозмовляти. Поки живий. Але ж ви розумієте, що подібні розмови можуть спровокувати новий напад. Я... Це дуже важливо. Його звуть Михайло Вікторович Мироненко, 43-го року народження. Добрячки. Так, так, я тут. Дочка і онук. Записую. Угу, дякую. Здравствуйте. Я дзвоню вам з приводу вашого батька, Михайла Вікторовича Мироненко. Ви помилились. У мене немає батька вже 20 років. Слухаю вас. Мені потрібна Тамара Васильівна Талашко.
аудитор, це ж її номер? Так, її. А можу я з нею поговорити? А мами більше немає. Тобто, як немає? Вона померла. Померла раптово. Інсульт. Як це сталося? Я додому прийшов, а вона тільки встигла сказати, що її звільнили. І через кілька хвилин її вже не стало. Навіть швидка не встигла приїхати. Вибачте. Оксана Петрівна, але ж це не вкладається в голові. Приміняти престижний кардіоцентр, в якому вас на руках носили, на ось це. Розумієте, я хочу рятувати усіх людей. Усіх, а не тільки тих, у яких є гроші. А половина з моїх пацієнтів взагалі і слова такого не чули. Кардіоцентр. Що коли тримаєш серце в руках, це крутіше, ніж з парашутом стрибати. Не знаю, з парашутом не пробувала. Андрій Ігорович, а я хочу дещо перевірити. Що саме? А ви дивіться прямо? Я буду вести руку. Коли ви її побачите, скажете. Прямо, прямо. Треба дещо перевірити. Ходімо зі мною. Артісте, що ти тут робиш? Синку, на тобі лиця немає. Баба Галя. Інга, клич лікарів скоріше. Що за пацієнт? Оцей артіст, щось риється, там щось взяв з собою. Мар'яна, я говорю з Юркевичем. Він сказав, що ти можеш збиратися і вже їхати додому. Так сказав. Макс, як я буду вдома сама? Ну, може, ти в мене поживеш? Мар'яна. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Заради нашої дитини. Припини. Я тебе прошу, припини. Я буду тобі допомагати. Буду возити продукти, якщо хочеш. Або раптом, якщо тобі буде важко самі, я найму доглядальницю. Мені не потрібна доглядальниця, мені потрібен ти. Макс, може, ти відпустку візьмеш? Ну, ти ж свою не використав цю весільну. Тільки не треба мені нагадувати про моє зіпсоване весілля. Ну, тут вже нічого не виправиш, треба жити далі. Тим більше, що нам з тобою зараз є, це ради чого жити. Мар'яна, подивись на мене. Ти зараз не в тому стані, щоб адекватно розцінювати реальність. Якщо хочеш, я знайду хорошого психотерапевта. Мені не потрібен психотерапевт. Так, слухаю. Що сталося? Добре, іду вже. Моєму пацієнтові дуже погано. Вибач, треба йти. Будь ласка. Збирайся.
Баба Галя, нема тут цього ключа, вже всі перепробували. Синку, ти там живий? Господи, твоя воля, відчини, чуєш, синок. Він тут? Так. Ви бачили, що він конкретно взяв? Я не бачила, щось засунув в кишеню, можливо, навіть скальпель. О, Господи. Гошо, Гошенько, відкрий, будь ласочка, давай поговоримо. Хочеш, підемо з тобою до буфету, вип'ємо чаю? Тільки ти і я. Це нічого ще на ти. Гоша, будь ласка, відкрийте двері. Треба вибивати. Точно. Буде пізно. Ой, Боже. Тихо. Я не зміг. Хотів перерізати собі горло. Злякався. Синку, самогубство — це великий гріх, не можна. Вбивство — ще більший гріх. Я вбив людину. Не знаю, як з цим жити. Дівчата, ідіть, залиште нас. Я повинен піти і все їм розповісти. Її синові, чоловікові. Як їм в очі подивлюся. І як жити з цим. І жити не можу, і померти не здатен. Як бути? Ви зрозумієте це самі. Просто дайте собі час. Ви зараз дуже потрібні вашому вчителеві. Йому залишилось зовсім мало. А виявляється, в нього є дочка, яка не хоче його бачити. Я дзвонила їй тричі. І тричі отримала відмову. Пробач мене, що я зовсім не хотів тебе обвинувачувати. Все добре, Михайло Вікторович. Все добре. Але я так само в своєму житті наламав дров. Давно це було. 20 років пройшло. А пам'ятаю, як учора. Завів я дурну інтрижку з молодою студенткою. Дружина дізналася, не пробачила, пішла. Як я не благав, як я не просив, як я не ходив за нею. Пішла. І не повернулася. А у нас дочка росла. Пізня наша дитинка. Дякую. Не
треба хвилюватися. Серце може знову. Серце болить, тому що на ньому камінь лежить. У покарання за цей гріх. Я втратив не тільки дружину, але й дочку. Вона не хоче знати мене, не хоче бачити мене. Дружина померла, мені навіть не сказали про це. І те, що в мене 5 років тому народився онук, я так само дізнався від людей сторонніх. Отак, Гошу, одна дурна інтрижка. І все життя зламане. Мені вже недовго засталося нічого не виправити. Але ж у тебе все життя попереду. Оксана Петрівна. Ну, мені просто бракує слів. Ви – богиня. Вікторія Володимирівна, ви мене лякаєте. Та кажіть, що хочете, але знайти у нашого дорогого Андрія Ігоровича важку хворобу – це просто нечувана вдача. І ви так радієте з того, що людина захворіла? Ну, тепер же він особисто зацікавлений у тому, щоб у нашій лікарні були гроші. Він же тут лікуватися буде. Ходімо до нього, ходімо. Можна? Ну, як ви? Уявляєте, сьогодні вранці сказав дружині, що йду до лікарні, а вона перелякалася. А я їй ні, це тільки бізнес. Ти ж знаєш, що я ніколи не хворію. Та не переживайте, усе не так страшно. На всяк випадок ми зробили мозок, бо він чистий. Проблема саме в очному яблуці. У вас макулодистрофія. Це дегенерація сітківки ока. Але це ж лікується, я не сліпну на праве око. Що, Андрій Ігорович, ми цього не дозволимо. У нас прекрасні офтальмологи у лікарні. Так, наші офтальмологи можуть провести вам паліативне лікування. Ну, щоб хвороба не розвивалась. Але якщо ви хочете вирішити питання радикально, то треба робити присадку по сітківці. Стійте, я абсолютно не впевнена в тому, що це так вже необхідно. До того ж, в нашій лікарні не роблять пересадку сітківки. Так, але її роблять в Німеччині і в Ізраїлі. Ну, ви ж можете собі це дозволити? Мова ж іде про те, чи буду я бачити. Яка різниця, скільки це коштує? Тим більше, що гроші я теж можу списати з податків. Тоді мені і благодійність не знадобиться. Даша? Ти? Прийшла. Даша, це ти її відшукав? Як? Знов щось зимітував? Ні, я зав'язав з цим. Тато, він зі мною просто так поговорив, що я не могла не приїхати. Донечко. Донечко. Ростик. Ростик, привітайся. Дідусе. Привіт, дідусь. Привіт, Ростику. Привіт. Діду, а ти одужуєш? Так, одужую. Нам з тобою ще стільки ж треба встигнути зробити. Ти розкажи мені, що ти любиш? Я люблю гоночні машини. Ростик мріє стати автогонщиком. Уявляєш, тут бачиш, носить з собою завжди машинки. Він навіть знає назви всіх моделей. Уявляєш собі? Правда?
Як ця модель називається? Кажи, Ростік. Це Ford GT40. Бачиш, який в неї кузов? Бачу, бачу. А колеса, які бачиш, діду? Бачу. Я так само в юності мріяв стати автогонщиком. Досі в ушах вітер свистить в ухах. Добре, тато. Донька, Дашенька, мій онук. Збирайся. Добре, що я тебе застав тут. Тобі дещо передали, сказали, подарунок. От. Ну, бачиш, ця дівчинка, це Ліза, це я, ну, таким вона мене бачить. А тут якась тітонька із скальпелем. Це ти. От. Макс, ти знаєш, що мені так важко? Навіщо ти Лізу вплутуєш? Я нікого не вплутую. Просто дитина старалась, малювала. Якщо тобі не подобається, я їй так і скажу. Звичайно, ні. Здурі. Так, і ще дещо. Так. Мар'яни, кровотеча. Ну, чого ти стоїш? Це ж твоя дитина, теж?